Всім привіт! На цей час дуже стали популярними фото 360 градусів, тобто панорамні фото. Я хочу показати, як таке фото зберегти у Фейсбуці. За допомогою ось цієї програми я на смартфоні зробив панорамне фото, потім зберіг його на комп'ютері. Далі завантажуємо ось таку програму Exif Pilot. Після цього, наприклад, у нас є ось зображення панорамного фото, але нам його потрібно адаптувати під Facebook. Тому ми використовуємо ось такі параметри. Параметри модель камери та производительність камери. Далі ми запускаємо нашу програму. Ось наш файл. Ми клацаємо подвійним клацанням два рази на нього і вставляємо ось сюди ці параметри. Далі натискаємо ОК і всі дані вже записані в наш файл. Після цього нам залишається тільки їх опублікувати. Ось, відкриваємо, наприклад, нашого закладу сторінку і публікуємо. Обираємо наше фото. Далі ми бачимо, ось такі значки в нас з'явилися. Натискаємо ось цей значок. І обираємо початкову позицію нашого відео. Ну, ось так. І натискаємо «Зберегти». Після цього натискаємо «Опублікувати». У мене вже опубліковано, я зараз покажу, як воно виглядає. Можна навіть стрілками на клавіатурі обертати. Отже, ось таке панорамне фото. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте клас. Підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас. You should go feathers and see this too.